Simple Ukraine. أهلا وسهلا بكم في قناتنا. Ось яка поморозь. Ахува ас-сакиа. Видно? Все біле. Галь травна кулющей об'яд. هذا بقدونس مغطى بالصقيعة مثل الثلج. أهارنا بغلداي. المظهر جميل جدا. أريد أن أريكم هذا الصقيع عن كثب. А ось уже виглянуло сонечко. Клас. І тут крутиться колін двигун. Вічний двигун. Ого, а камера не може передати, наскільки воно швидко крутиться. Не може. Глянь. Може. Це воно... якраз воно і передає. Воно дуже швидко крутиться. انظروا إلى هذا الجمال. هذه كعكة جبن. سكين добротный. Я ніяк не можу намилуватися тортиком чи скейком. Клас. Не, нормально, промочилась. Смакота. Ну, я тоже песочный не очень люблю. Маша, ты как делала? Получается, брала... Иртадейту кумбаа ва виша ва сутра лианна такс мунъиш джиддан хана лвакт ли катфи лъинаб санухаддиру лъасир минху ва казалика алхамир. وهذا نوع آخر. هذا جوز شائعة أو عين الجمل.
الآن سنقطفه. ألعب مع هذه الكلبة اللطيفة جدا، وكذلك هي مضحكة. في الخريف تسقط الأوراق الصفراء الجافة على الأرض، ويجب أن نكنسها دائما لكي ننظف الفناء، ننظف المساحة. Я спеціально тут. Чому? Ну, щоб не ходити туди. Я їх відношу. Поліз на дерево. Хоче потрусити. Ой. Кожен раз, коли я це роблю, мені воно на голову падає по голові. Ого, куди ж ти по... Ого! Клас! Багато! Клас! Та куди ж ти так заліз високо? تسلق صديقي الشجرة لكي يهزها، ويسقط الجوز على الأرض، لأن الشجرة طويلة فلا يمكننا أن نقطف الجوز بأيدينا. Ага. Вау. Якась лякалася малесенька. Ось уже одне відро наповнене, треба ще взяти інше. Наприклад, ось це. Тут морквочка.
Только его все равно надо греть, холодный. Да, Маш, положи в микроволновку, пожалуйста. هذا الطبق مكون من السمك والخضروات والقشطة الحامضة لذيذ للغاية. Да, конечно, так морковка вкуснее, но краса тяжело режет. Так, мешочек мы сворачиваем. Ой, дивися, Дефіма. Ти чого, маленька? Малесенька. Ого. І куди воно стікатиме? Я хочу спробувати. Звісно, спробуй. Спочатку в качестві оператора. Добре. Там ще друга пісня. Ось ми відклали сюди виноградик, який будемо їсти. Гарненькі такі грона. А ось тут виноградик, який буде зараз чавити. Фіма, ну що за фокуси, а? Іди сюди. Фіма, що за фокуси? Підняти треба. Кама фахімтум, аль-ан сануасиру л'айнаб. О, порядок? Угу. Ой, треба його так прилаштувати, щоб... Да-да-да. Почни, потім я хочу спробувати. Цікавий такий пристрій. Починає! Клас! Тепер я? Зараз продовжить Коля, бо вже далі дуже важко. Я думала спочатку, що це легше. Набагато. Оно вот так вот зажал, вроде как уже никуда. Через минутку оно выйдет лишнее и легонько двигается еще на полоборота. Класс! Тут... Ну, там надо, чтобы пресс был очень мощный. Вот эту часть, это закапывается обычно. Но я забил тут колышки, чтобы он не провернулся. О, уже набагато більше. Ай.
Скільки тут уже літр є? Так. Да. Ой, клас. Ось як стікає сік. Яблоки они, ну их надо натирать, типа на терке. Жми. Видишь? Mm-hmm. Такое. И все равно, видишь, ну, вот видишь, mm-hmm. вот она целенькая была. Mm-hmm. Такое вот да рядом. Да, вода нулевая. Ну, вода или лучше какой-то самогон. Это 1.5 литра тут. Что-то самогон, вода. Ну... Лучше самогон. Ось сюди заливається. Потому что когда оно выбраживает, вот эти крышки, видишь, она такая тугая, толстая. Это... Це гідрозатвор? Это термокрышка. Ні, оце ти робиш. Вот это да.